Слава українській армії! У надвірні згадали тих, хто не повернувся з фронту у лютому 2015 року. Тоді від 15 і до 18 лютого на Дебальцівському плацдармі точилися найзапекліші бої. Тоді загинуло щонайменше 110 українських армійців. Їхню пам'ять шанували поминальною панахидою, покладанням квітів до пам'ятного знаку українським воїнам. Віче реквієм зібрало у надвірні українських захисників, ліцеїстів, представників місцевої влади, духовенства, волонтерів, працівників установ та організацій і просто небайдужих людей. Події 2015-го добре пам'ятає учасник бойових дій, військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади пан Микола, який виходив з оточення ворога під Дебальцевого. Я захрипший такий вже це. Кажу, якщо я б'ю тебе по лівому плечі, ти повертаєш наліво, якщо по правому, ти направо, як ні, то їдеш прямо. Їдемо ми. Коротше, по нас почали танки стріляти. І тут перед нами і крази їхали. Це, коротше, там були і 200-ті, кажись, і 300-ті там були. По кразу, як там колесо ж вирвало, коротше, це, блін, почали бити по цьому. Я кажу, бігом не старайся, ми нічим їм не поможемо, коротше, бігом. І ми за що цього, що там такого перепади, коли їхати на Артемовську, такі овраги. І ми за що цього вискочили. Дебальцеве на Донеччині обороняли з кінця липня 2014 року. Воно мало стратегічне значення як важливий залізничний вузол. Активні бої почалися з січня 2015 року та тривали понад місяць. 18 лютого почалося відведення українських військ. За даними Генерального штабу Збройних сил України, там загинуло 110 українських військових, майже втричі більше отримали поранення, а 18 людей зникли безвісти.